В Україні на сьогодні діють 15 реабілітаційних центрів з іпотерапії для лікування дітей з неврологічними вадами. Але повноцінних з усіма необхідними умовами є всього 7. В Закарпатті немає жодного. Один з підприємців вирішив такий комплекс у нашому краї відкрити. Тут планується побудувати конюшню велику з готелем над конюшнею 24 на 14 коней і 17 чоловік зверху готель. Тут планується побудувати рекреаційну зону, яка буде в себе включати спортивні майданчики для заняття з дітьми, де будуть реабілітаційний центр, де буде медицинський центр, де буде поставлене обладнання для діагностування хвороб у людей. Відповідно, звернувся до сільської ради з проханням виділити землю під забудову реабілітаційного центру. Депутати ініціативу підприємця на початковому етапі підтримали. Уже були по двом сесіям нам першопочатково виділена земля в прошлому році. Ми зробили документи, які були затверджені другою сесією. Третя сесія під впливом деяких районних депутатів була зірвана. За словами підприємця, відмову обґрунтували в доволі грубій формі. Депутат районної ради від єдиного центру, за словами підприємця, налаштовує сільських депутатів, аби ті виступали проти будівництва реабілітаційного комплексу. Як ви сказали про хворих дітей, що вам туйкилові і наркомани не потрібні? Так я ви сказали? А хто? Я сказав. Ви мені це особисто говорили. Я вам не казала. Та не черніть, ви хоч підтвердіть, маєте сміливість підтвердити ці слова. Підприємець задається питанням, чия це позиція стати на заваді спорудження комплексу, в якому б оздоровлювали хворих дітей, в тому числі із Мукачівського району. Це позиція вашої політичної сили? Мої політичні сили. Ви представляєте політичну силу. Ви все робите для того, щоб інвестор не зайшов. Ось це та земля за спиною, яка має бути виділена для реабілітаційного центру для дітей. Як бачите, це земля, яка є непригодна для сільського господарства, де можна тільки або випасати худобу, або косити. Для ведення сільського господарства, для вирощування пшениці, чи винограду, чи картошки, вона є непригодна. Ми спеціально вибирали таку землю, щоб це не було в ущерб сільській громаді. До слова, у реабілітаційному центрі могли б оздоровлюватися важкохворі діти не тільки із Закарпаття, а й з країн Східної Європи. Цей центр планується побудувати з направленням іпотерапія. Що таке іпотерапія? Іпотерапія – це лікування людей, дітей за допомогою коней. І не тільки коней. Ми йдемо по угорській програмі. В Україні є всього 15 центрів іпотерапії. З них реально тих, які займаються іпотерапією, це 7 центрів. Це є 4 в Києві, це є один в Полтаві, один в Харкові, є один в Миколаєві. Угорщина підходить до цього набагато глибше. Вона проводить двохрічні курси, і наскільки я знаю, на даний момент в Угорщині навчаються 4 спеціаліста з Закарпаття, які будуть займатися іпотерапією. Угорці пішли нам на зустріч і пообіцяли, що по самим мінімальним цінам, а можливо навіть безкоштовно, будуть навчати наших спеціалістів. Також вони беруться обучити наших коней, тому що кінь, який участвує в іпотерапії, має проходити 2-2,5-річне навчання. Ну а сільські депутати верхньої визниці, які у свій час дали дозвіл на оформлення документації, яка, до слова, коштує недешево, тепер відмовляються доводити справу до кінця. Незрозуміла позиція окремих сільських та районних депутатів і сільському голові, який не проти будівництва реабілітаційного центру. Якби було побудований такий комплекс, я знаю, що до будівництва цього комплексу будуть залучатися інвестори з Угорщини. Якби був побудований такий комплекс, то, я думаю, інвестиції б до нас прийшли, появилися робочі місця у нас і була б, ну, якби для можливість лікуватися людям і десь якісь профілактичні такі заходи проводити. Реабілітаційний центр введений зараз на даний момент в державну програму. На сьогоднішній день ми отримали перші гроші від угорського уряду, за що ми дуже вдячні угорському уряду, на будівництво цього центру. Конкретно на перше будівництво, яке ми запланували, будівництво конюшні для іпотерапії, для центру іпотерапії. Ми би були дуже вдячні і представникам Закарпатської обласної адміністрації, і за представникам районної адміністрації за підтримку нашого проєкту. Нагадаємо, іспанські інвестори бажали побудувати у Визниці готельний комплекс. Село
одержало б робочі місця і колосальні надходження до бюджету та дитячий садок як бонус. Однак депутати землю не дали. Цих 21 гектару пасовищ, 8 гектарів іспанські інвестори просили виділити під будівництво готельного комплексу. Для села, в якого видатки перевищують прибутки, це було б непогано. Однак громада відмовилася. З одного боку, у світлі постійних повідомлень про дерибан землі, яка коштує недешево, селян можна зрозуміти. Однак підприємець каже, що ці самі депутати, організувавши групи людей, зверталися до нього з пропозицією викупити вже від них цю землю і вбачає у їхніх діях виключно бажання нажити. Вами організовані люди прийшли до голови, щоб ви видали ту землю вам під будівництво. І ті ж люди прийшли до мене, щоб я ту землю купив. Тобто ви хотіли їх по участкам продати. Але ви не знаєте, що для того, щоб змінити ціленаправлену землю, абсолютно ви. Будівництво реабілітаційного центру має бути винесене на розгляд Українсько-Угорської міжурядової комісії, за словами пана Ігоря, під егідою віце-прем'єра Климпуш-Цинцадзе. Я думаю, що час, який потрібен нам на зведення цього центру при нормальному фінансуванні, це займе десь біля 3-4 років. Я думаю, що перших дітей ми зможемо прийняти через півтори року. Діти плануються, центр планується, це по аутизм, ДЦП і діти сімей і зони АТО. Це і психологічна реабілітація, це і реабілітація дітей, які є з вадами здоров'я. Це аутисти і ДЦП. Нами підписано угоду з фондом Ракоці, це фонд закордонних угорців, який нам повідомив, що якщо в нас буде частина обслуговуючого персоналу розмовляти угорською мовою, він буде присилати нам дітей угорські сім'ї, може присилати нам як з Словаччини, так з Румунії, так може присилати нам і з Сербії. Також ми плануємо підписати такі самі угоди з Польщею, Чехією і Румунією, і Словакією. Чому? Центр планується зробити регіональним. Це щось наподобі Артека. Регіональним карпатським центром. Тим не менше, громада і далі проти інвесторів. А стосовно будівництва реабілітаційного центру, депутати сільської ради повинні остаточно визначитися на сесії, яка відбудеться 2 листопада. Тож далі буде.